8 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Президент Володимир Зеленський зустрівся з американським колегою Дональдом Трампом і нарешті прокоментував, про що йшлося у телефонній розмові, через яку очільнику Сполучених Штатів конгресмени хочуть оголосити імпічмент. Дмитро Анопченко був присутній на зустрічі двох лідерів. Велика зала для перемовин. Ліворуч і праворуч представницькі делегації з обох країн. Трамп і Зеленський – перша особиста зустріч. І перша публічна заява на тему, яка хвилює весь світ. Що сталося під час їхньої розмови телефоном? Хороша телефонна розмова. Все нормально було. Ніхто мене не підштовхував. Іншими словами, ніякого тиску. Оскільки знаєте що? Жодного тиску і не було. Журналістам дозволили бути присутніми на перемовинах більше 20 хвилин. Небачений випадок. Зазвичай пресу просять піти після 2-3 хвилин протокольної зйомки. За словами Зеленського, на закритій частині перемовин детально говорили про енергетичну безпеку і проекти щодо енергетичної незалежності від Росії. Президент також запросив Трампа відвідати Україну, хоч і не отримав конкретної відповіді, коли цей візит може відбутися. Зеленський каже, говорив із Трампом і про Крим, пообіцяв повернути півострів Україні і почув у відповіді від американського президента: вам потрібно над цим працювати, а ми допоможемо. І потім розказав, яке гарне місце Крим, яка це велика гарна частина нашої гарної країни. І мені здається, ну я це почув, що він так згоден, що це наша рідна земля і що ми будемо її повертати. Вийшовши з будівлі по закінченню переговорів, Зеленський посміхався і виглядав задоволеним першою особистою зустріччю. Найкраща зустріч з усіх. В сенсі, це були чудові перемовини, і ми повністю відчули підтримку США. Задоволеним словами Зеленського залишився і Трамп. Він процитував українського президента, ніхто мене не підштовхував, і використав цю заяву як доказ, що й імпічмент йому оголошувати нема за що, якщо тиску не було, і українці ж це і визнають. Полювання на відьом продовжується, але вони помішані вже на цьому. Адже якщо подивитися на інформацію, це ж просто жарт. Імпічмент за це? Втім, таке пояснення задовольнить прихильників Трампа, але точно не задовольнить конгресменів, які прагнуть не допустити його переобрання. І Палата представників точно не заспокоїться, поки їм не вистачає лише 8 голосів із 218 потрібних, аби розпочати процедуру імпічмента. Тож американський скандал навколо Трампа триватиме, але хоча б в українському кейсі, який став формальним приводом для дій демократів, з'явилася ясність. Що стосується програми Володимира Зеленського, то четвер – останній, четвертий день його американського візиту. В програмі розмова із бізнесом і двосторонні зустрічі. Вночі цього дня українська делегація вилетить до Києва. Із Нью-Йорка Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Троє наших військових поранені на Донбасі. Загалом 32 обстріли з боку бойовиків зафіксували у штабі операції об'єднаних сил упродовж минулої доби. Майже по всій лінії розмежування російські окупанти били з заборонених калібрів. Крім того, противник накривав вогнем із БМП, гранатометів різних систем, снайперської та стрілецької зброї. Атакували оборонців Мар'їнки, Красногорівки, Травневого, Новолуганського та Південного. Від початку поточної доби порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Контрабандної агрохімії майже на 25 мільйонів гривень вилучили СБУ на складах однієї зі столичних фірм. Отруйні речовини підприємці замовляли як будівельні суміші з однієї з країн Східної Азії. У Києві все пакували як продукцію відомих світових брендів і надсилали в усі регіони України. Під час трусу правоохоронці знайшли 48 тонн отрути. Двом ділкам уже оголосили підозру, решту причетних до бізнесу, який міг нашкодити довкіллю, встановлює поліція. Правоохоронці ініціюють встановлення камер відеоспостереження на аварійній ділянці дороги Одеса-Овідіополь, де 21 вересня внаслідок зіткнення вантажівки і маршрутки загинули 9 осіб. Загалом від початку року в Україні сталося понад 100 тисяч аварій, про це повідомляє прес-служба патрульної поліції. Загинули майже 2 тисячі людей і ще понад 20 тисяч зазнали травм. Тож правоохоронці закликають дотримуватися правил дорожнього руху і застерігають від необережного керування автівками. Через невпинний рух ваговозів через прикарпатське село Гвізду у місцевих жителів інша проблема. Траса розбита вщент. Люди втомилися жити в гуркоті та пилюці, та ще й постійно лагодити автошляхи. Що збираються робити, знають мої колеги.
Суцільні вибоїни і залишки асфальту. Дорога в селі Гвіз ніби після бомбардування. Селяни розповідають, трасу розбили ваговози. Приблизно так настає час такий пік, коли темніти починає, йдуть колони, трубовози, тяжкі, борові все возять сюди. Тому що в день Молодькові в селі сусідньому люди забунтували, вони відмовилися пускати таку техніку тяжку. Раніше вантажівки прямували в об'їзд, кажуть селяни. Та вже кілька років маршрут проклали через їхнє село. Асфальту майже немає від того, що машини розбивають дороги. Ремонтуватиме дорогу, ну ямковий ремонт зробили, наскільки його вистачило. Засипали шутром, це скільки, 2 тижні часу пройшло, його вже не видно. Та найбільше люди бентежаться за дітей. Щодня цією дорогою до школи простують 700 учнів. Дорога вузька. Деякі місця дороги є завужені так, що тільки одна машина проходить. Діти маленькі йдуть в школу. Шкільного автобуса немає. Не спиняє водіїв навіть аварійний міст, який навесні пошкодила повінь. Вони пояснюють, іншої дороги немає. Та, якою їздили раніше, нині вщент розбита. Інакше в нас тут нема куди їхати, інакше дороги. Куди їхати? Раніше де ви їхали? Як їхали раніше сюди, так сюди далі їхали. Раніше ви їхали. Раніше 2-3 роки тому, де ви раніше їхали? Нема там дороги, даний час дороги немає. Тут нема вашої дороги. Та люди може скинуться, та й зроблять там вам. Люди вже намагалися перекрити рух вантажівкам через село. Писали звернення до місцевої влади та керівництва Надвірнянського нафтогазовидобувного управління. І навіть домовилися, що правда, ненадовго. Ми пішли до них, дуже коротко, він, цей Андрій, начальник, закликав автоколони, там я забув, як то Юркевич, закликав і сказав: хлопці, можете бути спокійні, машини наші туди більше їхати не будуть. І так, що тиждень машин не було, потім десь почалися украдати, як раніше, бензовозики, і потім пішло. Чому ваговози знову шмигають селом, на підприємстві нам не відповіли. Керівництво у від'їзді. Проте селяни запевняють, спроб не полишать. Планують знову зустрітися із представниками управління і вимагатимуть оформити все протокольно. Словам посадовців більше не вірять. Жан Тучак, Зноя Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У російському Барнаулі пасажирський літак здійснив аварійну посадку. По медичну допомогу звернулися 49 людей, 5 ушпиталили. Відомо, що Боїнг 767 мав рейс із В'єтнаму. Попередньо під час приземлення зайнялося шасі. На облавку перебували 334 подорожувальники та 10 членів екіпажу. Міжнародний валютний фонд отримав нову директорку. Його очолила болгарська економістка Кристаліна Георгієва. Вона заступить на посаду 1 жовтня. До цього політик була членом Єврокомісії, а від 2017-го – виконавчим директором Світового банку. Попередня керівниця МВФ Крістін Лагард склала повноваження після того, як її висунули на посаду голови Європейського центробанку. Нова очільниця фонду вже окреслила свої завдання на посаді, обіцяє докласти зусиль, щоб мінімізувати ризики ймовірної світової економічної кризи. Темпи глобального економічного зростання не тішать. Зберігається напруження в торгівлі, зростають борги у багатьох країнах. У цих умовах мій безпосередній пріоритет для МВФ – допомогти державам-членам мінімізувати ймовірність кризи і підготуватися, якщо вона виникне. Сандру Мюллер, яка започаткувала кампанію проти сексуальних домагань «Міту», зобов'язали виплатити 20 тисяч євро телепродюсерові Еріку Бріону. Жінка поширила в соцмережах оповідь про те, що телевізійний топ-менеджер нібито її домагався, користуючись службовим становищем. Та чоловік довів, що не працював з Мюллер, а інтимну пропозицію зробив на вечірці. І згодом перепросив за необережні слова. Через наклеп він втратив посаду і гонорари. Феміністка вже заявила, що подаватиме апеляцію. В Ізраїлі втілюють унікальну програму з відновлення популяції рідкісних зелених черепах. Малят виводять на спеціальній племенній фермі. Її облаштували кілька років тому, але приплід отримали лише тепер. Адже розводити морських черепах у неволі надзвичайно складно. І ось перші 60 новонароджених уже готуються вирушити в дику природу. Загалом цього сезону науковці планують випустити близько 200 рептилій. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.